спаржа пішла в Україні. Хоч із запізненням через холодну весну стартував сезон спаржі. Такі улюблені європейцями паростки нині і в нас набувають популярності. Площі вирощування останні кілька років збільшились у 10-ро, а прості українці все частіше замовляють корінці спаржі для власних городів. Тим більше, що ця рослина у нас відома. Це ж так званий холодок. То як правильно вирощувати, з чим готувати і про неочікуваний ефект після вживання спаржі. Марія Малевська. О, є дуже багато блюд. Варити, смажити, запікати, грилювати, готувати супи, пиріжки і навіть десерти. Італієць Сальваторе Лео спаржу обожнює. Так гриби, так може знайти бідаля спаржі дикі. Він жартує, що народився у ресторані. Їжа – їхня родинна справа ще від дідуся. Бо так, треба, це чуть-чуть жорстковато, тому краще чистити. Зовсім тоненькі, а не потрібно чистити. Нині у його ресторанах нове сезонне меню. Сезон спаржі нарешті стартував. Це не просто поле зі спаржею, це дослідні полігони з різними гібридами. Це на Херсонщині з спаржевими полями вже нікого не здивуєш. Тут, на Харківщині, а надто коли травень такий холодний, у нас сьогодні 10 градусів. Ось ці гібриди, наприклад, із Нової Зеландії, справжня дивина. Трошки тонша, трошки товща є. Аспірантка Ольга Лялюк досліджує на цьому полі 23 гібриди із різних куточків світу. Насправді спаржу вирощувати не важко. Певнить, українська земля як найкраще підходить спаржі. У супермаркетах, каже, продають здебільшого перуанську. Удвічі-утричі дорожче за м'ясо. Ольжина коштує 200 гривень за кілограм. Ось приблизно врожай там з одного куща. Збирають урожай лише вручну. Оскільки така праця в Україні дешевша, ніж в Європі, ринок швидко зростає. Ну, якщо прям дуже жарко було, можна і двічі на день збирати. Бо спаржа росте там 10 сантиметрів за добу навіть. У спаржі містяться природні речовини, каже Ольга, схожі до глутаматів. Це ними зазвичай штучно підсилюють смаки. А ще купа вітамінів та клітковини. Спаржа є таким тригером. Карина має кулінарний блог і дипломи зі Стенфорда та Гонконгу. Нині вчиться у Британії, вона нутриціологиня. Коли людина потребляє спаржу, якщо міняється запах тіла, і запах всіх біологічних жидкостей, це говорить про те, що функції детоксикації у чоловіка знижені. Це вариться реально 20 секунд, 15-20, це вже 30 секунд. Чим простіше, тим смачніше, вважає Сальваторе. Окріп, сіль, цукор, хвилина часу. Щоб зразу остили і цвіт не потеряли. І все? Да. Хтось після цього ще підсмажує на вершковому маслі, хтось маринує у соєвому соусі, додає часник, бекон, яйця пашот. Філо д'олію. Сальваторе вважає ідеальним поєднання спаржі із м'якими сирами та рибою, будь-якою. Не переваріть, саме головне, не переваріть, щоб було арденте. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».